Землю українцям. Із таким закликом аграрії вийшли на мітинг чи не у всіх областях країни. Фермери та підприємці проти закону про продаж землі. У чому справа, дізнавалась моя колега Ірина Дворниченко. Траса Суми-Конотоп. Неподалік неї мітингують аграрії з усієї області. Таку акцію провели по всій Україні. На плакатах написи «Ні продажу землі іноземцям» за українське село. Приватні підприємці та фермери проти закону на продаж землі, за який незабаром планують проголосувати в уряді. Ми брали бур'яни, це на дерева стояли. Кожен вкладав свої копійки, брали кредити, брали долги, влазили. Ніхто не питав, де ви ці гроші брали, як ви викручувалися. На сьогоднішній день, коли всі землі стоять такі красиві, вже окультурені, тепер на сьогоднішній день якби усі готові його купити. Понад 15 років в Україні не можуть прийняти закон, який би регулював продаж землі. На сьогоднішній день у державі діє мораторій, тобто заборона. Це означає, що власники землі не можуть нею вільно розпоряджатися, а єдиний спосіб передати її іншим особам – укласти договір про оренду. Відповідно ж до законопроекту, землі зможуть купувати фізичні та юридичні особи, компанії яких засновані на території України. Але є нюанс. Керівником підприємства може бути як українець, так і іноземець. Якщо ми допустимо, що будуть і юридичні особи купляти, це я вважаю, що це знак рівності з тим, що ми продаємо його іноземним громадянам. Це ми продаємо свою землю. Введення ринка землі – це перший шаг до втрати України. Саме проти цього і виступають аграрії. Через те, що підприємці з-за кордону мають більший капітал, вони зможуть запросто скупити великі ділянки землі. Якщо зараз дати їм можливість відкрити вільний ринок землі, вони перш за все скуплять нашу землю, поки нам держава дасть пільгове кредитування, поки ми будемо займатися паперами, щоб оформляти кредити, вони вже будуть їх скуповувати, розумієте? Тобто це певний нонсенс, коли держава не повертається перш за все до своїх громадян. Зараз мораторій на продаж землі – це шанс на життя для малого бізнесу. Принаймні, так вважають самі фермери. Щороку люди отримують виплати за паї, підприємці у свою чергу забезпечують жителів робочими місцями. А отже, і невеликі села чи міста за рахунок цього розвиваються. Якщо ж наші землі викуплять іноземці, то на села чекає прикра доля. Село потихеньку вмирає, воно нікому не нужне, скажімо так. При малій ціні на землю малі фермери не зможуть її викупити. Уводячи ринок землі, я думаю, ми знищуємо малий бізнес аграрний. До вищесказаного додам, якщо за оренду землі гроші виплачують періодично, то за продаж її власники отримують кошти одноразово. Ще одним невдоволенням з боку аграріїв є той факт, що держава лише частково підтримує розвиток села. Європейський Союз у своєму бюджеті передбачає дотації для села 20%. Від свого бюджету йде дотація на село. В американському бюджеті передбачено 10% на підтримку аграрного сектору. В Україні сьогодні є закон, який дозволяє виділяти на підтримку села 1% бюджету. Зрештою, яке рішення прийме Верховна Рада, покаже час. Аграрії, у свою чергу, обіцяють, якщо влада їх не почує, подібні акції проводитимуть і надалі. Ірина Дворниченко, Юрій Іщенко, новини СТС.